Урочистою ходою пройшлися небайдужі жителі Буської міської територіальної громади із нагоди Дня Соборності. Вони із гордістю пронесли синьо-жовтий стяг та почепили патріотичні стрічки у центрі міста. Докладніше у наступному відео. Дороги іншої не треба, поки зорить чумацький шлях. Я йду від тебе і до тебе, по золотих твоїх стежках. Мені не можна не любити, тобі не можна не цвісти. Лиш доти варто в світі жити, поки живе.